Захищаючи східні рубежі України 25 листопада загинув військовослужбовець 14-ї окремої механізованої бригади, лучанин Віктор Лахай. Про це повідомив голова облдержадміністрації Олександр Савченко на своїй сторінці у Фейсбук. За інформацією Луцької міської ради, Віктор Лахай народився в селі Велика Глуша Любишівського району. 1993-го закінчив луцьку школу номер 9 Потім навчався у вищому професійному училищі номер 6, що у Луцьку. Проходив строкову військову службу з 1996 по 1998 рік. Отримав звання молодший сержант. Віктор Лахай був поранений і помер у результаті обстрілу з водного опорного пункту вночі в селі Катеринівка Попаснянського району Луганської області. Про дату і час прощання з Лучанином у міськраді поки не повідомляють.